Велике церковне свято введення в храм Пресвятої Богородиці християни Східного обряду відзначають 4 грудня. В цей день люди йдуть до храму, щоб помолитись, випросити ласки та заступництва. Свято засноване на тому, що батьки Марії, свята Анна і святий Іоаким обіцяли присвятити свою дитину Богові. Коли дівчинці виповнилось 3 роки, її привели в Єрусалимський храм. Тут вона і жила до свого заручення з праведним Йосипом. Для нас, християн, це важливий такий один із важливих моментів життя Богородиці, і дійсно ми почитаємо і шануємо і любимо Пресвяту Богородицю, і тому також різні моменти з її життя вони святкуються. Серед них також і введення в храм. Також 4 грудня у церкві Матері Божої Неустанної Помочі святкують 20-річчя із дня посвячення престолу і першої урочистої архієрейської святої літургії, яку очолив тоді владика Михаїл Сабрига. 20 років тому храм вже був майже завершений, будівництво, і парафіяни із маленької каплички зайшли до цього гарного і величного храму, і сьогодні також з цієї нагоди відправляється урочиста архієрейська свята літургія. На святкову святу літургію прийшли чимало тернополян. Крім молитви, всі присутні мали змогу долучитись і до благодійності, придбавши смаколики від християнської спільноти «Діти Марії», яка функціонує при храмі. Цей день благодійники організували ярмарку, продаючи власноруч зроблені пряники, кекси та солодощі. Ми проводимо такі ярмарки пару разів на рік. Ми збираємо кошти для людей з розмовою неповносправності для нашої спільноти. Для того, що ми мали зараз, для на Миколая, щоб у нас були на подарунки гроші. Літо ми збираємо на табори, щоб ми могли мати відпочинок. Зазначимо, у день торжества введення у храм Пресвятої Богородиці не варто займатися фізичною працею, шити, прибирати, прати і виконувати інші справи по господарству.